У Курській області Росії продовжуються бої. Українські війська закріплюються на території регіону, українська влада зберігає мовчання, а російська звітує про евакуацію населення і стягнення резервів. Тим часом мережу заполонили фото і відео знищеної російської техніки у Курській області. Це «Свобода Лайв». Мене звати Власта Лазур. Це відео знищеної російської військової колони з'явилося в мережі в ніч на сьогодні. Кадри зняті в 35-40 кілометрах від українського кордону. Російські провоєнні телеграм-канали і так звані Z-блогери стверджують, що колону розбили Збройні сили України. Росія назвала обстановку в регіоні надзвичайною ситуацією федерального характеру. Російське Міноборони офіційно підтвердило, що українські війська знаходяться на околиці міста Суджа, а жителі самої Суджі записують відеозвернення до Путіна і просять захистити їх. Четверту добу поспіль ЗСУ здійснюють наступ у Курській області. Військово-політичне керівництво України зберігає мовчання і прямо не підтверджує участь своїх підрозділів в операції. Водночас, за даними осінт-аналітика німецького видання Bild Юліана Рьопке, упродовж останньої доби ЗСУ захопили ще 8 населених пунктів Курської області, серед них Гончарівка на захід від міста Суджа і також території на північ від міста. Рішення України перекинути велику кількість своїх мізерних військових ресурсів через кордони з Росією знаменує собою або момент відчаю, або момент натхнення, пише CNN. І це, мабуть, провісник нового етапу війни, констатує видання. В ніч на 9 серпня у мережі почало поширюватися відео розбитої військової колони. Стріляють. Стріляють? Боєприпаси. Поворачується. Російські військові блогери заявили, що це нібито сила оборони України спалили колону з російською військовою технікою поблизу Рильська Курської області Росії. Ось це відео було знято на трасі, яка до війни з'єднувала українських глухів та Курськ і проходила через Рильськ та Льгов. Колона була атакована у селі Жовтневе, розташованому за 8 кілометрів від Рильська, повідомляє російський телеграм-канал Агентства Новості. Те ж саме підтверджує і російська служба BBC. Російські телеграм-канали зазначають, що українські військові нібито використовували установки «Хаймарс». Однак підтверджень цієї інформації немає. Так, як вже з'явилися фото уламків від ракет РСЗВ «Хаймарс», знайдених у Курській області, то можна впевнено заявляти, що колона, що стояла в 40 кілометрах від кордону, була вражена саме ним, а ніякими не дронами «Камікадзе». Тим більше характер наслідків там говорить сам за себе. Це вже чергова паралель, що проводиться з осені 2022 року в Харківській області, де противник також бив хаймарсами по колонам з резервами, що йшли для затикання фронту. На відео видно понад 10 спалених вантажівок, всередині деяких – тіла військових. За оцінкою військового аналітика Яна Матвієва, знищено цілий батальйон. Щойно подивився ранкове відео з місця подій. 14 тентових військових «Уралів» та «КамАЗів» з піхотою. Багато загиблих, частина машин згоріла вщент. Схоже, що вся колона везла піхоту, вони були зі зброєю, по взводу на машину, швидше за все. 3-4 роти, цілий батальйон знищено. Судячи з вигляду колони, загинуло приблизно половина. Це один з найкривавіших і наймасовіших ударів, швидше за все, «Хаймерс» за всю війну. Тим часом російські блогери обурюються на командирів, які дали наказ військовим пересуватися колоною у зоні бойових дій. За колони, що тим більше стоять на узбіччі в зоні ураження ракетним і артилерійським озброєнням ворога, треба бити. Просто брати старшого колони, ***ти його як собаку, запинати ногами, доки він не почне блювати і ***ти під себе. Хто наказав пересуватися в колонах у зоні спостереження коптера, відповідно, враження «Хаймерсом», той не просто але й має бути засуджений за законами воєнного часу. Сьогодні це штурмовий загін. На третій рік війни вже мавпу можна було б навчити, але не якогось емошного штабного генерала, який віддає розпорядження про ось такі убивчі марші в прифронтовій зоні. Події у Курській області та знищення колони українська влада не коментувала. Тим часом Міноборони Росії в останньому звіті заперечує просування ЗСУ, заявляє про ліквідацію нібито майже 1000 українських військових на Курському напрямку, а про знищення військової колони не згадує. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода. До нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Романе, мої вітання.
Доброго вечора. Ну, судячи з цих Z-пабліків, в російських провоєнних колах паніка. Ну, так і є. Так і є. Тому що наші війська просуваються і завдають враження противнику. Тому, звичайно, і саме головне, що просуваються досить професійно. І я вже казав про це, ще раз повторюю, що, можливо, це одна з небагатьох операцій, можливо, єдина, коли, не дивлячись на сучасну оптичну розвідку, агентурну розвідку, не дивлячись на сучасні засоби там передавання інформації, був іменно саме досягнуто ефект раптовості, яким, ще раз кажу, якого досить складно в сучасній війні досягнути. І це оці наслідки, які зараз ідуть, саме знайшли те місто, де ворог був найбільш слабким, і розвивають успіх, завдаючи ворогу ударів усіма наявними засобами. Ми зараз ще детально поговоримо про цю операцію. А що ви можете сказати про оцю знищену колону техніки, яку ми щойно показували, і зараз ще раз покажемо? Це серйозний здобуток? Так, я не скажу, звичайно, що це, як там тільки що коментували, що це там найбільше враження ракетами «Хаймерс». Взагалі, якщо це було вражено ракетами «Хаймерс». Але, скажімо так, якщо говорити конкретно про ракети «Хаймерс», то були і більші враження, саме так, колон, в тому числі, або там особового складу. Але це те, що дійсно, ще раз показує професійне виявлення і непрофесійність військових, і ще раз можу сказати про те, що от дивіться, в Донецькій області і на півдні України росіяни так не їздять. А от тут було, ну, це показує, що були взяті десь частини, які, мабуть, не мали бойового досвіду, якими намагалися заткнути цю діру на кордоні і кинули, і вони просто їхали, їм сказали зупинити, і під час цього був нанесений удар. Романе, а загалом, в принципі, як би ви назвали або охарактеризували те, що зараз відбувається в Курській області? Це рейд на кшталт тих, які вже були раніше, там зайшли і вийшли? Тобто є очікування, що в найближчий час українські війська звідти вийдуть. Чи це новий фронт, коли зайшли і закріпилися? Дивіться, про цілі операції, я думаю, ми дізнаємось згодом. Те, що ми бачимо, що зараз ідуть такі інтенсивні дії, да, вони своїми, скажімо так, те, що ми бачимо саме в засобах масової інформації, вони схожі на рейд, тому наступ іде там по шосейним дорогам, по основним магістралям і намагання швидкого, скажімо так, захоплення території. Тому це моє спостереження, ще раз кажу, самі наслідки операції знає тільки Генеральний штаб, там, я думаю, якась частина ставки Верховного Головнокомандувача, розуміючи, які завдання саме стоять і які в нас, ну, це буде залежати також від того, які резерви ми зможемо кинути, яку для того, щоб далі йти. Але якщо говорити про саму операцію, це от просто така, як приклад асиметричних дій, ті, про які ми багато говорили. І ми бачили, що ця операція досить, з точки зору, як вона зараз розвивається, видно, що гарно спланована від початку планування, підготовки особового складу, накопичення його скритно і далі проведення. І зараз ця тиша, яка є, то я скажу, там навіть по деяким даним, що і ворог не розуміє зараз, де знаходяться наші війська, і це його вводить в паніку. Вони не знають, як повністю протистояти, де будувати свої лінії оборони, тому що не знають, де ми є, де нас нема, тому що ми не підсвічуємо своє місце стояння. Ви згадали про те, що відбуває, ну, що триває тиша. Українське командування, українське політичне керівництво дуже завуальовано і опосередковано про це говорить. Мовляв, там Росія має відчути на власній шкурі, що таке війна, ну і таке інше. Але ніяких заяв конкретних не лунає. Хоча, здається, вже абсолютно ні в кого немає сумнівів, що там Збройні Сили України. Я навіть більше скажу, там речник Генштабу на своїх офіційних, на своїх приватних сторінках
у Фейсбуці розповідає, що Україна повертає своє. Тобто це вже такий секрет Полішинеля, мені здається, всі розуміють, що там українські війська. Але за майже 30 місяців повномасштабної війни Україна вже декілька разів здійснювала подібні рейди там при підтримці російських добровольчих батальйонів. Все супроводжувалося завжди там фотографуваннями, відео. Але, здається, оцей рейд, він кардинально відрізняється від тих, які були раніше. Ну, кардинально. Тут ви праві, кардинально, тому що це саме військова операція. Я б назвав ті рейди, які були до цього, вони були більше, я думаю, такими спеціальними операціями або там розвідувальними операціями. Вони були саме направлені на те, от про що ви кажете. Оця операція, вона має вигляд туди, там працюють регулярні війська, вона набагато масштабніша і, ну, от про цілі, я думаю, що все ж таки ми побачимо те, чого ми досягнемо, але так виглядає по тим масштабам, куди дійшли наші війська і що вони там продовжують рухатись, то цілі набагато масштабніші, ніж ті, що були до цього. Окупація частин Курської області? Ну, це знає тільки Генеральний штаб, тут, я думаю, ми побачимо. Але цілий багато, не тільки, наприклад, окупація, коли, ну, в тому числі, я вважаю, це правильна історія, коли ми говоримо про асиметричні дії, тому що взяти, наприклад, там, скільки бригад зараз тут працює на цьому напрямку і досить себе добре показує, та ж сама 80-та бригада, яку ми нещодавно з вами обговорювали, також допомагає тут, працює хлопці героїчно, і інші бригади, і тут питання в тому, що ну, ми маємо розуміти в першу чергу, що все буде залежати в подальшому від наявності в нас сил і засобів, і, скажімо так, для того, щоб мати можливість продовжувати цю операцію. Але один із моментів – це не тільки захоплення територій, але і відтягнення противника від основних напрямків удару, де він зараз зосередив свої частини, це, зокрема, Схід, де вона є найбільш активна, і противнику доведеться або знімати частини з поля бою, цього ми ще не спостерігаємо, але все буде залежати і в подальшому від того, які дії будуть, або брати резерви, які були підготовлені, бойові резерви, для того, щоб кидати їх на Схід і кидати сюди. Але також ми маємо розуміти, це і такий показник подальших можливих дій, тому що у нас десь більше там 3000 кілометрів кордону з Російською Федерацією, і з них 1000 – це де там, ну, активні бойові дії, або там частина з окупованої території соприкасається з нею, а все інше – це от приблизно те ж саме, що на Сумській області. Тому, не контролюється кордон, правильно? Ну, скажімо так, він контролюється, але отак от контролюється строковиками. Це ще раз показує те, що в Росії зараз немає достатньо бойових частин, які повною мірою, так як, наприклад, на Сході, закрили б собою кордон. І проведення таких рейдів, хай це буде рейд, я ж не знаю, як там завтра вийдуть або, до прикладу, закріпляться. Але в будь-який момент Росія буде розуміти, що в будь-який момент ці угруповання можуть зайти на будь-який напрямок протягом 2000 кілометрів, якщо на протязі. І для цього має тримати десь бойовий резерв не на півдні, наприклад, не на Сході, а десь в центрі, там десь у Курську або в Липецьку, куди, до речі, ми бачили, що сьогодні теж прилітало і досить добре прилетіло. І в Крим це теж говорить, що йдуть асиметричні дії паралельно з цією операцією, паралельно з тим, що у нас складна ситуація на Сході, там наші воїни б'ються з усіх сил, але і тут у нас є успіх, і цей успіх, крім того, що я назвав, він, ну, я думаю, погодяться тут всі, досить добре морально вплинув на наше суспільство, яке останнім часом бачило тільки відходи наших військ і сприймало їх за поразку. Я ще раз кажу, це не була поразка. Це але те, ми не що знаємо, ми робимо в обмеженому ресурсі, і те, що ми завдаємо ворогу втрат, це не є поразка, це є ведення бойових дій. Але от такі дії, вони також піднімають, і це важливо. Це один із факторів, він є не головний, але один із серйозних факторів. Він точно не головний, поки не завершилася ця операція, і ми не знаємо, як вона завершиться. Вчора в нашому ефірі експерти говорили, що, зрештою, існують навіть ризики потрапити там в оточення, якщо Росія підтягне туди багато резервів своїх. Дивіться, це вже про майстерність наших командирів, про ведення розвідки, про застосування всіх засобів бойового забезпечення.
розвідка, артилерія, ну і всі інші, які там інженерне. І це все, звичайно, зараз на плечах генерального штабу, на його плануванні. Все може бути. Можна попасти в оточення, можна бути розбитими, а можна відійти з займаних позицій, а можна окопатися, налаштувати логістику і тримати території. Який план? Ще раз кажу, ну невідомо нікому, і там і це добре, думаю. Я ту інформацію, яку ми зараз в ефірі озвучуємо, в принципі, це інформація з відкритих джерел, інформація, яку публікують медіа. Це я вже так кажу нашим глядачам, які зараз спробують нас звинуватити в тому, що ми там розповідаємо те, про що не можна говорити. Так от, американське видання Forbes пише про те, що з їхніх джерел їм стало відомо, що в Курську зараз задіяно щонайменше 3 бригади чисельністю до 2000 військовослужбовців українських. І вони називають тут в переліку 22-га і 88-ма механізовані бригади і 80-та десантно-штурмова. Ви про неї згадували, ми про неї тиждень тому говорили, що є підтримка там артилерії, безпілотників і ППО. Це допоміжну роль грають. Звісно, ніхто не розуміє, яка може бути мета операції, але от як зазначає німецький аналітик Юліан Рьопке, осінт-аналітик видання Bild, він каже, що ця операція як може бути геніальною, так і може бути самовбивчою. І він говорить, що, що просто зараз, так він констатує, що Росія перекидає, повідомила про перекидання якоїсь кількості підрозділів, і ми знаємо, що лише північне угрупування російських військ налічує там приблизно 48 тисяч військовослужбовців. Чи не боїтеся ви, Романе, що існують ризики, що в якийсь момент цілі просто стануть ну дуже неспівзмірними? Тобто він каже 50 на 50, може бути геніальний, може бути провальний. Ну я скажу, що якщо так оцінювати, то ну будь-яка військова операція може бути як геніальною, так і провальною. І якщо там виходити з того, починати чи не починати, я вважаю, що в такій ситуації, як у нас, якщо є там хороший відсоток на те, щоб операція досягла якихось цілей, а цілей, ну, моя суб'єктивна точка зору, які були досягнуті, це захоплення російських територій, знищення їх особового складу, це там, я не знаю, досягнення якихось рубежів, це відтягнення резервів від основних напрямків, тому що, ще раз повторюсь, якщо ми ці бригади, скільки там є, не буду їх всі називати, навіть перекинули під ну, там Покровськ або Терецьку, ну вони зупинили на якийсь час просування ворога. Але там уже наскільки все налагоджено, каби, артилерія, перевага всього, ну вони трохи, але далі б є, була ймовірність, щоб вони їх стерли. Ініціатива все рівно на боці ворогу. І це отакі асиметричні дії, це той приклад, як можна перехоплювати ініціативу. Тому що зараз перехопити ініціативу десь на сході нашої країни, ну, взагалі, повірте, нереально. А оце, от, приклад перехоплення. От зараз ми тут її перехопили, і ворогу доведеться зараз маневрувати військами. Це дорого, це неудобно, це потрібно шукати до резерви. Ми бачимо ці колони, які почали просуватися. Вчора красувалось у також засобах масової інформації, це п'ятерочка, чи яка там бригада, чи п'ятнашка, яка на цих на буханках, там 100 буханок їхали, в них немає ніякої тяжкої техніки. Це означає, що у ворога також проблеми з резервами. А ми їх розтягуємо. Тому, звичайно, ми, ще раз кажу, будь-яка операція, звичайно, може завершитись провалом. Але станом на зараз, те, що є, вона продовжується. Ми говоримо тільки про факт її наявності, про факт її підготовки. Дещо знаємо про факт її просування через ці кадри самих росіян. Але сама задумка, з моєї точки зору, вона правильна. І вже цілі її досягнуті, з великої точки зору, і з медійної, і з військової, і з політичної. Тепер далі головне підтримувати наших військових і робити все для того, щоб ті плани, які вони задумали, все ж таки дійшли до такого логічного завершення. Ми про політичні цілі ще будемо далі говорити сьогодні. У мене останнє питання. Ми знаємо, що участь в цій операції бере 80-та десантно-штурмова бригада. Не лише вона, але вона також. Приблизно тиждень тому ми з вами говорили про те, що командира бригади звільнили. Ну, або він пішов на підвищення, тим не менш бійці виступили там з заявою про те, що вони не підтримують це звільнення. І тоді стало, Емілі Шкулов звати командира бригади, і тоді стало відомо, що в нього була суперечка з командуванням, тому що командування перед ним ставило задачу не співзмірну із силами бригади. Як ви думаєте, чи міг він піти у відставку саме ось через цю операцію? Можливо, саме про це завдання він говорив? Не знаю вам, що тут сказати. Ви не знаєте.
Дякую вам дуже. Романе, дякую вам дуже. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ми говорили про так званий Курський фронт або Курський рейд. Ну, от самі достеменно не знаємо, як правильно, якими термінами оперувати, коли ми говоримо про операцію в Курській області. Дякую вам дуже. Сполучених Штатах не бояться ескалації з боку Росії через події у Курській області. Як заявила речниця Пентагону Сабріна Сінг, просування України у Курській області узгоджується з політикою США, але Сполучені Штати, як і раніше, не підтримують далекобійні удари по території Росії. Ось така доволі незрозуміла, але принаймні на перший погляд риторика. Як повідомляє видання Washington Post, в атаці на Курську область використовуються броньовані бойові машини, передані Києву США і західними партнерами. Водночас, як повідомляє це видання, українське керівництво звернулося до Сполучених Штатів за дозволом на використання атакамсів для ударів по території Росії після вторгнення ЗСУ в Курську область. Це може дозволити Києву утримувати частину області протягом певного часу. Події у Курській області співпали із візитом до України двопартійної делегації Палати представників США. Конгресмени відвідали Одесу і Київ, побачили наслідки російських атак, спілкувалися з українцями, також провели зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Ексклюзивно для Радіо Свобода інтерв'ю дали двоє членів Конгресу. Це демократ Джиммі Панетта, який підтримував передачу Україні F-16, голосував за виділення допомоги на 60 мільярдів. Ну і також республіканка Селесте Мело, яка нещодавно обралася до Конгресу і не підтримувала виділення пакету допомоги для України. Ось що вони сказали про операцію у Курській області і обмеження США бити вглиб російської території. Послухайте. Позиція США щодо обмеження ударів вглиб російської території не змінилася. Чи можете пояснити, чому досі залишається така заборона? Ну, дивіться, ми говоримо після того, як сталася реальна операція в Росії на території Курської області і після рейду поблизу Криму. Це речі, які, на мою думку, на даний момент не є чорно-білими. Очевидно, що все буде залежати від умов на полі бою, і я думаю, що США і наші політичні радники на рівні набагато вищому, ніж я, розуміють, наскільки важливо не давати Росії можливості сховати свою зброю за російським кордоном. Я думаю, ми починаємо бачити зміни в цій політиці, які базуються на розумінні того, як Росія діє з тилу. Ми повинні переконатися, що вони не можуть ховатися за лінією фронту, і що якщо вони збираються здійснювати ці атаки, чи то артилерією, чи то кабами, чи то ракетами, чи то завдавати повітряних атак, ми повинні грати в обороні, а також частково переходити в наступ і проникати вглиб російської лінії фронту. А якою була ваша реакція? Ми були в дорозі, і у мене не було можливості заглибитися в деталі того, що відбувається. Але я думаю, що всі у вільному світі вболівають за будь-яку країну, яка протистоїть загарбнику. Кожного разу, коли Україна здобуває перемогу над Росією, весь світ відчуває, ніби це ми перемогли. І тому дуже приємно бачити, як Україна переходить у наступ і досягає успіхів у боротьбі з Росією. Щоразу, коли все йде в зворотньому напрямку, ми всі відчуваємо себе трохи пригніченими. А коли Україна поводиться зухвало, як з островом Зміїний, або коли бабусі роблять коктейлі Молотова і дають відсіч, як на мене, ми всі відчуваємо, що світ стає трохи кращим, трохи вільнішим. До нашого ефіру вже долучився Андрес Умланд, аналітик Центру досліджень Східної Європи, Стокгольм. Я вас вітаю. Вітаю, дякую за запрошення. Як ви думаєте, чому західні партнери виглядає так, що вони погодилися на цю операцію в Курській області? Як ви думаєте, що змінилося? Чому вони погодилися? Я думаю, вони просто вважають, що це може стати шляхом до якоїсь перемоги для України. І що Україна краще знає, як тут себе поводитися. І це знову передає якби ініціативу в руки України. І звичайно, це мабуть хороший розвиток. І там сподіваються, звичайно, що це там вийде, і мабуть, це теж буде хороший сигнал для майбутніх якихось перемог. Але якраз на тлі цієї операції Україна просить від Сполучених Штатів згоди на завдання ударів по цілях у глибині Росії, використовувати для цього американську зброю. Як ви думаєте, готові партнери піти ще далі і під час цієї курської операції дати цей дозвіл?
Ну, я сподіваюся, це дивна така політика Сполучених Штатів та інших, що вони обмежують ці дії України. І, ну, всі ці страхи, вони, мені здається, частково, принаймні, результат російської психологічної боротьби, психологічних там якісь кампанії. В Німеччині це, я Німеччину краще знаю, там це теж є. Там люди чомусь думають, що якщо Німеччина передасть Україні ці ракети «Таурус», це буде початок Третьої світової війни. Але бачите, оця операція в Курській області, вона показує, що червоних ліній не існує, принаймні, якщо говорити про ті червоні лінії, які вимальовує Путін, що якщо буде загроза для території Росії, то він там, не знаю, дістане ядерний чемоданчик і запустить ядерну ракету. Я про те, що зараз, ну, весь світ може переконатися в тому, що це все неправда, що можна підвищувати ставки. Так, але люди, на жаль, бояться. Я думаю, страх тут найбільший такий фактор. Це те, що війна вийде за рамки України і Росії, і що це все перетворюється в світову і ядерну війну. На жаль, такий страх є, і ось є політики, які теж якби маніпулюють цим страхом. Це не обов'язково якісь там агенти Москви, це можуть бути просто популісти, які цим страхом якби хочуть отримати якусь електоральну підтримку. І тому ось ці обмеження, на жаль, залишаються. Але це дуже дивно, погодьтеся, так? З одного боку, абсолютно чітко і європейські, і американські партнери кажуть, так, Курська операція, вона не має нічого, ніяких заперечень немає з нашого боку. Але при цьому використовувати нашу зброю, щоб завдавати ударів кудись у глиб, це вже не можна. Якась нелогічно виглядає. Ну да, але я думаю, це все якби така реакція, яка теж стосується внутрішньої політики цих країн, тому що, ну, там є суспільний запит на те, щоб не давати Україні всю зброю і не давати всі дозвіли. Ну і це така політична тема, але з іншого боку, ось це сталося, і звичайно, я думаю, більшість політиків, там дипломатів, експертів, вони підтримують Україну, і вони в такий випадок, вони просто підтримують ці акції Україні, і ну і це, ну, там немає якби політичної боротьби внутрішньої стосовно цього. Зараз якраз на тлі цієї Курської операції в Україні, і не лише в Україні, багато хто говорить про можливі переговори, про підготовку до саміту миру, про те, хто буде присутній на цьому саміті миру. Ми з вами теж про це нещодавно говорили. І багато хто на цьому тлі робить припущення, що оця Курська операція, що це така спроба отримати якусь додаткову розмінну монету для переговорів, там, я не знаю, захопити якусь частину території, потім перетворити це на предмет торгу. Наскільки це припущення звучить логічно? Бо є така думка, що перед переговорами не підвищують ставки, а навпаки понижують, і така ескалація взагалі-то зайвий крок перед переговорами. Що ви думаєте про версію, що це все робиться для того, щоб підвищити ставки на переговорах? Так, я думаю, ну, я так підозрюю, що це одна із мотивацій для цієї операції. Є, мабуть, інші теж стратегічні причини для цього. Але якщо дійсно буде новий саміт миру, і якщо раптом дійсно Росія туди приїде, то, мабуть, вдасться зробити якусь таку торгівлю територіями. І я думаю, це теж має, ну, мабуть, це трохи так ідеалістично, але, мабуть, це теж може бути фактором внутрішньої політики в Росії, що там, мабуть, є певна фракція, скажімо, економістів, які хотіли би закінчити війну. І якщо зараз буде якби така ситуація, що можна прийти закінченню війну через таку торгівлю територіями,
то ну, ця фракція в Москві, воно буде якби це використовувати. Я себе це так уявляю. Як ви думаєте, чи вплине ця ситуація на рейтинги Путіна всередині Росії? Так, я думаю, це велика проблема для нього, особливо серед патріотів і серед еліти, тому що це певна втрата контролю над власною вже територією. І це такий фактор, який дійсно для Путіна проблематичний, тому що він якраз ну, не підтримує якось там ліберальну або якось таку опозицію, а це якраз проблема для нього серед своїх людей, цих силовиків. Для них це, звичайно, соромна ситуація. І якщо ну, Україна там, українські війська там можуть залишитися, я думаю, це велика для нього внутрішня проблема. Наскільки це для нього велика зовнішня проблема? Ну, в нього ж є там друзі в країнах Глобального Півдня, в країнах Азії, Китай до нього дружньо налаштований. Наскільки ці всі лідери цих держав спостерігають за тим, що відбувається, як ви думаєте, в Курській області? І наскільки це може стати проблемою для Путіна в зовнішній політиці? Так, це змінює ну, як би картинку, імідж цієї війни. Раптом вже не йдеться про українську територію, а про російську територію. І вже Україна нападає, а не Росія. Тобто це, я думаю, така корисна зміна. І вона, я думаю, зараз є у багатьох людей там, скажімо, в Глобальному Півдні такий когнітивний дисонанс, тому що це повністю змінює якби картинку, і там теж є більше, скажімо, таких політиків, дипломатів, які люблять якби підтримувати сильних. Це, ну, там менше йдеться про якісь там європейські цінності або там права людини або щось таке, а вони просто дивляться, а хто там сильніший. І зараз цей імідж Путіна, сильного, потужного політика, вона якби рушиться. Так, справді, це все-таки ці країни, які ми перерахували, там в першу чергу цінують силу. Тому дана ситуація, звісно, грає не на руку Путіну. Але будемо стежити. Дякую вам дуже. Андрес Умланд, аналітик Центру досліджень Східної Європи у Стокгольмі, був на Радіо Свобода. Ну, в той час, як триває так званий курський рейд, не припиняються бої на Донбасі, війська Росії наблизилися до Покровська, зайняли околиці Торецька. Це ми зараз бачимо повідомлення від Осінт аналітиків. Ми зараз будемо говорити про те, як ситуація у Курській області Росії вплинула на фронти Донеччини. Але спочатку ми вам покажемо оперативний репортаж із Костянтинівки. Це теж Донеччина, це в 20 кілометрах від Торецька. Сьогодні російські війська завдали ракетного удару по місту, влучили в супермаркет, де було понад 50 людей. І за останніми даними, це не остаточні дані, але останні станом на зараз, мінімум 14 людей загинуло. Подивіться. Освободіть мене! У мене Насті нема! Ой. Настя, там трошки робота, Настя моя, Настя! Ні в больниці, ні дій нема Насті! А мені Настя нужна! А хто у вас був там? Зять та онука. 10 років дівчинка. Що з ними зараз, відомо? Ні, їх нету. Ні, їх немає. Усі документи були в машині. Було. В машині. Все. Кінець. Все, кінець усьому. Відразу все спалахнуло. Паралізовані були всі виходи та входи. А якась тривога була чи не було перед обстрілом? Була тривога об 11 рівно і одразу приліт. Оповіщення навіть до кінця не спрацювало. У момент тривоги одразу приліт. Що зі співробітниками вашими? У вас є інформація? Є важкі. Одну не можемо знайти жінку – прибиральницю. Дякую.
Кореспонденти Радіо Свобода зараз працюють в Донецькій області, зокрема в Костянтинівці. Ми будемо оновлювати інформацію про наслідки атаки на Костянтинівку на сайті Радіо Свобода і в наших соцмережах. Підпишіться. Ну а повертаючись до фронтів, яких віднедавна побільшало, якщо брати до уваги Курськ, чи вплине відкритий Курський фронт на ситуацію на інших ділянках фронту, зокрема на Донбасі? Про це ми будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Єгор Фірсов, головний сержант 109-ї бригади роти ударних БПЛА. Я вас вітаю. Ви, скажу нашій аудиторії, перебуваєте на Покровському напрямку. Добрий вечір. Бажаємо знову здоров'я. Єгоре, незалежні аналітики пишуть, що швидкість просування російських військ на Покровському напрямку зараз сягає 5 кілометрів на тиждень, що це дуже швидко, і до Покровська лишається там якихось 15 кілометрів. Це так? Ну, скажімо так, загально я підтвердив цю інформацію без деталей. Скажу вам більш практично. Ось у мене була відпустка з 24 числа, а я був у відпустці буквально 10 днів. Вже за цей час змінилася ситуація, і вона змінилась так наочно, що ти приїжджаєш, наприклад, в Мирноград чи в Покровськ, і вже набагато краще чуєш звук артилерії. Тобто мені навіть, я вам відверто сказав, що мені навіть зараз ситуація в Покровську-Мирнограді, вона трошки нагадує часи в Авдіївці. А коли безпосередньо були бої, вони були перед містом, не в місті, в місто, звичайно, прилітало. Але ось ситуація схожа. Незважаючи на те, що, в принципі, зараз що Покровськ, що Мирноград, до Мирнограда залишилось там майже 10 кілометрів. Ну, як сказати, там життя в Мирнограді глобально не відрізняється від життя в Києві. Там кафе, шаурма, всілякі там парки і все решта. Тобто місцевих мешканців багато. Ось ви показували кадри зараз жахливі з Костянтинівки, але вимушені сказати, що майже кожного дня, можливо, не такі об'ємні і трагічні ракетні обстріли, але вони відбуваються по всій Донецькій області. Ось схожа ситуація була в Селідово, коли просто в центрі міста впала ракета, вбила там велосипедиста, який їхав поряд, машину, водія в машині і так далі. Тобто нічого не змінилося, ворог продовжує отак от бити оцим геноцидним своїм залпом по цивільним об'єктам. І, звичайно, кожне місто, там починаючи від Селідова, закінчуючи Покровськом і Костянтинівкою, потерпає від цього. Єгоре, ну зараз виглядає так, що в багатьох є надії, з ким ми говорили, у експертів і у військовослужбовців, є надії, що з моменту відкриття цього так званого Курського фронту, захищаючи Курську область, Росія відтягне свої резерви з Донбасу. Чи є у вас такі надії? Або, можливо, ви спостерігаєте вже зараз якісь ознаки того, що Росія відтягує або збирається відтягувати свої резерви з Донбасу? Звичайно, в нас такі надії є. Більше того, я думаю, що в командуванні були такі там сподівання і такий задум. В принципі, це дуже схожа ситуація, що робив ворог. Коли він починав наступ на Харкові, я переконаний, що їх задачею було те, щоб ми відтягнули з Донбаса свої найкращі бригади на захист, як, можливо, противнику здається, більш пріоритетної Харківської області. Наше командування не повелося на цю провокацію. Ось відбили Харківську область і залишили сильні бригади на Донеччині. Я переконаний, що ворог буде змушений відтягувати і резерви, і задіювати більше авіацію на Курському напрямку. І я думаю, що це трошки дасть нам полегшення ось на Донбасі, але поки що це сподівання, тому що зарано говорити, декілька діб пройшло, в принципі. Четверта доба минає. Початок був, скажімо так, спочатку, можливо, 4, але теж майте на увазі, що значить перемістити там бригаду? Це не так просто, що зібрав речі і поїхав. Я тут з взводом 14 осіб, повозитись треба от якраз декілька діб. А що стосується бригади, це 5 тисяч осіб. Збери їх, проінструктуй, обладнати всім необхідним для такої широкої логістики. Тому я думаю, що противник тільки зараз думає про ці маневри, і вони займуть тижні. Поки ось безпосередньо, станом на вчора, вчора ми працювали на позиціях, змін особливих там не було. Не можна було сказати, що щось суттєво змінилося.
А як ви в принципі оцінюєте, ну, з тих уривків, я скажу так, інформації, фото і відео, яке до нас надходить із Курської області, як ви в цілому оцінюєте цю операцію? Бо, знаєте, є різні думки, хтось каже, що не варто було так розтягувати фронт, кажуть, є такі думки, що нічого Росія не буде відтягувати з Донбасу, в неї вистачить своїх резервів закрити і Курський напрямок, і утримувати на Донбасі свої війська. Ви до категорії кого відноситися? Скептиків чи все-таки до категорії людей, які відчувають піднесення, я скажу так? Ну, я, напевно, відношусь до категорії людей прагматиків. Це було вигідно з усіх боків, починаючи від геополітичних речей, усіляких перемовин і таке собі підвищування ставок, закінчуючи до військових цілей, звісно, розфокусування противника, щоб він вимушений був стягувати резерви, більш був задіяний там авіацією, все, в принципі, в арсеналі, що в нього є, щоб він стягнув це з Донбасу. Але скажу вам так, навіть обережно. Колись мій перший комбат вчив нас проводити операції таким чином, будь-які, що початок – це дуже добре і дуже амбітно там вийти і намагатись відбити якісь позиції. Закінчення будь-якої операції – це є результатом. Ось поки наші там хлопці, старше командування, ми за них вболіваємо, не заважаємо їх, вони роблять свою роботу, але висновки і підсумки треба буде робити вже по закінченню. Ми дуже, я думаю, переконані цією країною, сподіваємося, що операція буде вдала. Але повірте мені, дуже зараз багато буде роботи. От уявіть собі, всі літаки, які скидали авіаційні бомби, там керовані або фугасні, по Донецькій області, от вони зараз розгортаються і летять туди на Курський напрям. Тільки, ну, маєте на увазі, що в нас більш-менш обладнані позиції, в нас навіть десь і бетонні позиції є, а там потрібно окопуватись. Та більш другий момент, в нас, наприклад, нашої бригади якісна ситуативна обізнаність. Ми знаємо все від кожного куща, селища, висоти і так далі. Коли ти заходиш вже, ну, так, на чужу територію, тобі набагато складніше. Місцеве населення тебе не підтримує, здає там твої позиції, геолокації і так далі. Тому зараз хлопцям, які там проводять рейд, незважаючи на те, що мають вони успіх, їм зараз буде в декілька разів складніше, ніж нам, здавалось би, по гарячому напрямку Донецькому. Ви це називаєте рейдом? Це рейд чи все-таки це фронт? Ви знаєте, ну, я назвав рейд, не маючи на увазі щось конкретне. Тобто це просування, скажімо так, по території ворога. Як ви думаєте, є мета там закріпитися? 1000%. А немає сенсу проводити якусь військову операцію. Ну, тебе просто завтра виб'ють. Підійдуть, ну, раніше ж як здійснювали рейд? Зайшли, там відфотографували все, показали, що вони порушили кордон і повернулися. Ні, повірте мені, це не той рівень операції, коли там, ну, вони ж зайшли там не на 500 метрів. Тобто це дуже, повірте мені, ця операція мінімум планувалась десь півроку. От я в цьому переконаний, наскільки вона глибока. А ось вона працює, ну, уявіть собі, я не знаю деталей і не знаю задіяних кількості особового складу. Ну, уявіть собі, що це, наприклад, було там 5 бригад, умовно, там 15 тисяч військовослужбовців. Уявіть собі, організувати їх правильно, ось, проінструктувати, щоб вони проводили цю операцію. Це дуже-дуже важко. Я переконаний, що це було довго, що це було цілеспрямовано, що головнокомандувач і, можливо, навіть Верховний головнокомандувач, ось, тримали це, як певний такий карту в рукаві, але ще раз підкреслюю, оце, ну, у нас, у військових, є певна алергія на оці всі балаканину щодо контрнаступу 2023 і так далі. Ми дуже добре пам'ятаємо, до чого це все призвело. Щастя любить тишу. Треба дати всім задіяним в тій операції спокійно зробити свою справу. Але я переконаний, що вона досить серйозна, і хлопці будуть там закріплюватись, ну, і далі вже щось робити, але точно закріпляться там, будуть тримати позиції. У мене останнє питання. Чи очікуєте ви якоїсь серйозної військової відповіді від Росії у відповідь на оцю курську операцію? Чи Росія вже і так застосовує все, що можна, і підвищувати ставки? Ця військова відповідь максимальна на всі 110%,
вона і так вже задіяна ворогом, противником на по напрямку Донецької області. Більше в противника, скажімо так, тузів в рукаві, якихось козирів немає. Єдине, що ми це знаємо, ця стара пісня про ядерну зброю. Можливо, вони її знову почнуть співати, лякати, в тому числі, і тиснути на весь світ, не тільки на Україну. Оце можливо. А ось, але що стосується, скажімо так, військових козирів, то вони вже давним-давно задіяні, нічого нового там немає. Дякую вам дуже. Єгор Фірсов, головний сержант 109-ї бригади роти ударних БПЛА, вмикався до нас в ефір з Донеччини, Покровський напрямок. Ми говорили про Курський рейд або Курський фронт. Називайте як хочете, поки що офіційної термінології немає. Дякую вам, Єгоре. У нас на сьогодні все. Я закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті. Поставте лайк цій трансляції. У такий спосіб ви підтримаєте нашу роботу. Ну і Свобода Лайв повернеться в ефір в понеділок.